Одеса повертається на круїзну мапу світу. Так, на наступний рік заплановано 37 заходів круїзних лайнерів, на борту яких буде близько 25 тисяч іноземців. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила директор міського департаменту культури та туризму Тетяна Маркова. Вона зазначила, що для Одеси це завжди був один із найпріоритетніших напрямків розвитку туризму. Саме тому комунальне підприємство «Туристичний інформаційний центр» оголосило набір на курси гідів-перекладачів англійської та німецької мов. Точна дата, коли на горизонті з'явиться перше судно із іноземними туристами, поки що невідома. Нагадаю, що в поточному році Одесу мали відвідати 3 круїзні лайнери, але в одеську акваторію зайшов лише один. Sea Dream 2 одесити зустрічали його під супроводом оркестру. Це судно стало першим від початку пандемії.